Різдвяну казку про доброго чоботаря для гостей підготували вихованці благодійного центру соцдопомоги та реабілітації «Джерело життя». Всі ролі у виставі виконують самі діти. Історія має щасливий кінець. Бажаний гість і вірний друг вихованців закладу Сергій Кузьменко оцінив виставу та передав дітям вітання не лише від себе, а й від захисників, які зараз боронять Україну на Херсонщині. Вчора я був у наших хлопців, олександрійців, наших захисників, наших воїнів, далеко від Олександрії. Ось, і вони там роблять таку ж Божу справу. Захищають нашу землю, захищають наш сімейний будинок, захищають наше місто, захищають Україну. Я їм передавав вітання від вас і бажав їм, щоб вони також якомога швидше вернулися до своїх родин після нашої перемоги. Вихованці центру отримали не лише персональні подарунки від мера міста, а й солодощі, фрукти та напої до святкового столу. Така увага важлива для дітей, які опинилися у важких життєвих обставинах або залишилися без батьківської опіки. Саме такою категорією дітлахів опікується «Джерело життя». Як якесь свято, яке є в нашому календарі, приїжджає наш мер і дарують нам кожного разу подарунки, то чи фрукти, чи цукерки. Ну, і для нас це дуже важливо, тому що ми знаємо те, що ми комусь потрібні. Ми вдячні вам за те, що ви приїхали. І хай вас Бог благословить. На Сергія Кузьменка також чекає приємний сюрприз, зроблений руками вихованця закладу. Рішив вам подарувати, знав, що ви приїдете. Рішив теж приготувати вам подарунок. Знаю, що ви теж щось приготовите. Після офіційних привітань міський голова неформально поспілкувався з вихованцями центру. Дізнався про їх мрії. Головна з них – перемога України. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.